Ну, дивіться, от ми пару хвилин тому спілкувалися з політичним експертом Володимиром Цибульком, так? Ну, він так зіронізував, пожартував, кажучи, ну, добре, що ще не відрядили, наприклад, по перинатальних центрах і так далі. Загалом, тобто, народні депутати, наскільки ми розуміємо, мають напрацьовувати відповідні механізми, які би дозволили безперешкодно і системно працювати тим чи іншим напрямкам, так? Ну, зокрема, це стосується виділення коштів, це стосується закупівлі техніки, можливо, це стосується якихось додаткових повноважень чи асигнувань фінансових. Тобто, ну, Верховна Рада – це все-таки орган, який має продукувати закони, законодавчі ініціативи і так далі. Тобто, щось тут не так. Ну, дивіться, ніхто ж не проти того, щоб народні обранці їздили щось перевіряти. Але питання того, що через це скасовувати засідання, однозначно – неправильно. Взагалі для мене, як народного депутата, інформація про те, що скасовано засідання, вона є дивною і неаргументованою. Тобто ми готові були приїхати, і всі, в принципі, більша половина була в Києві, частина людей була в дорозі до Києва. Всі готові були працювати. До речі, ми мали працювати 6, 7, 8 березня, і на це було націлені, під це багато чого, і комітети, підкомітети готувалися, які зрештою і проводяться навіть і зараз. І для нас не скасування засідання через різні умови не є вкрай неприйнятними. Тобто я переконана, що і так Верховна Рада сьогодні є не тим органом, який має від суспільства не то що довіру, а взагалі схвалення, то це ще більше понизили статус парламенту. І це дуже прикро до самої інституції. Ось. А те, що ви кажете, що депутати мають приймати закони, однозначно, вони мають їх приймати, вони мають ревізувати вже прийняті законопроекти і дивитися ті, що стали законами, як вони працюють, бо, можливо, вони не так працюють, як цього хотіли автори, і слухати звіти. І, зрештою, запросити уряд. І послухати навіть про стан фортифікаційних споруд. Пані Оксано, вибачте, але мені видається, що, можливо, причина, корінь проблеми, точніше, цієї причини формальної, він криється не в цьому, що депутати поїхали інспектувати фортифікаційні споруди, а в тому, що є певна криза парламентська і недостатня кількість голосів. Ви, як людина з середовища, розумієте ці всі речі, напевно, краще від нас. Хотіли би, от, власне, і вас почути, що ж дійсно відбувається. Чи справді зараз в нас є ця парламентська криза і недостатня кількість голосів навіть для того, щоб зібратись? Ну, дивіться, голоси, якщо є законопроекти, які, в принципі, всім зрозумілі, вони не викликають питань, вони отримують більше 300 голосів. І за них голосують всі. Якщо є законопроекти, які є суперечливі, і які викликають запитання, вони неприйнятні для половини сесійної зали, то вони, відповідно, і складно набирають голоси. Тому тут питання більше самих законопроектів, але я вважаю, якщо деякі законопроекти не будуть проголосовані тільки через те, що за них не всі готові проголосувати, то в цьому немає нічого поганого. Вони відправляться на допрацювання, стануть кращими. І не бачаю потреби в тому, щоб не збиратися. Ось, єдине, ми повинні зрозуміти, і спікер, що не можна все в ручному режимі вирішувати і одноосібно вважати, що можна так парламент сьогодні посунув вправо, завтра вліво, там десь загородив, хтось спереду став, ну це ж парламент, що з ним. От через таке ставлення, власне, до цієї інституції ми маємо, ну, великі проблеми, в тому числі в час війни, бо українське суспільство вже, як то кажуть, всіх депутатів під одну мірку підправляє, і навіть тих, хто працює, і навіть тих, хто щось пропонує. І взагалі, якщо чесно, з опозиції, навіть якщо в тебе хороший законопроект, дуже складно, щоб він потрапив в порядок денний і за нього голосували. Я особисто дуже багато різних законопроектів проголосувала, але і зареєструвала в тому числі, і нам дуже складно добитись того, щоб вони були включені в порядок денний.